Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна, де ми говоримо зі змінотворцями, які знають, як відновити та посилити Україну після перемоги. Бо відновлення країни – це справа кожного з нас. Привіт! Ви слухаєте подкаст «Відбудова». Мене звати Юлія Мінчева. Це подкаст, який робить Vox Україна, в якому ми розглядаємо цифровізацію як важливу складову і таку засадничу штуку для повоєнного відновлення України. І розглядаємо його з різних сторін, з різних аспектів і говоримо з різними людьми, які в той або інший спосіб до неї дотичні. Сьогодні в нас такий перший пілотний випуск, в якому гостем став Максим Нефьодов. А він зараз виконуючий директор громадської організації «Технології прогресу», але в минулому в нього був дуже цифровізований різноманітний досвід роботи як в громадському секторі, так в Міністерстві економіки. Воно там декілька разів змінювало назву, напевно, що там за твоєї каденції, і потім знов, а також в Державній митній службі і, зокрема, в Київраді. Тобто, взагалі, така діджиталізація всіх можливих аспектів стосунків держави з суспільством, з бізнесом, держави між собою. Максим, перше питання про те, як взагалі народжувалось оце відчуття того, що нова післямайданна Україна має бути там прозорішою, підзвітнішою, цифровізованішою, і як ти бачиш взагалі такий розвиток реформи діджиталізації, не реформа, а навіть руху, напевно, діджиталізації в українському уряді і парламенті? Ну, всім привіт. Я б розділив це питання на дві частини, тому що зрозуміло, що прозорість і підзвітність влади це були одні з основних вимог Майдану, і тому, ну, власне кажучи, тут не було якогось подиву, що на це був і суспільний запит, і велика кількість людей, які долучилися до уряду або пішли в парламент з бізнесу або з громадського середовища, вони намагалися рухатися в цій сфері. Якщо ж казати про цифровізацію, то скоріше це, ну, якщо там бути відвертими, наслідок нашої там відносної бідності і нерозвиненості як країни, тому що ті механізми, які працювали, наприклад, в Європейському Союзі, вони фактично не могли працювати в Україні, і відповідно треба було шукати якісь інші, більш інноваційні, більш креативні штуки, використовуючи сучасні технології, використовуючи якісь нові підходи. І, власне, Прозоро, яке ти згадала, тут прекрасний приклад, тому що це зараз, в тому числі і наші європейські колеги, приводять реформу електронних закупівель в Україні як один з суперприкладів реформ, те, що Україні, власне, вдалося. А тоді, в 2014-2015 році, вони були налаштовані значно-значно скептичніше. І казали, ну що це ви з вашими електронними закупівлями, якимись сайтами, якимись обмінами даних. Треба, ну, вчити краще закупівельників, треба займатися їх професіоналізацією, треба краще за цим слідкувати, які правоохоронні органи мають краще працювати і так далі. І, ну, власне, це теж метод, і так працює в Європі, і саме тому більшість європейських розвинених країн, вони, м'яко кажучи, не якісь лідери в сфері цифровізації, наприклад, в закупівлях. Але в нашому випадку було очевидно, що, ну, ми не можемо собі дозволити звідкись там витягнути десятки, сотні тисяч нових закупівельників, які будуть якісні, професійні, чесні, непідкупні. І навіть якби ці люди десь були, то, напевне, було б логічніше використати їх в чомусь більш продуктивному, ніж відправляти в умовні школи і дитячі садочки, там запроваджувати там чесні закупівлі, на відміну від того, що відбувалось. І тому, зрозуміло, ми йшли якимось своїм шляхом, ми йшли шляхом радикальної відкритості даних, шляхом радикального підвищення конкуренції, електронного оскарження і багатьох інших механізмів, які врешті дали, можливо, якийсь схожий результат з тим, що є в багатьох європейських країнах, але іншими методами і, відверто кажучи, набагато дешевше і точно швидше і реалістичніше. Бо як, знову-таки, перенавчити, перенабрати і контролювати, і де знайти їм гроші на ринкові зарплати для десятків і сотень тисяч нових закупівельників, це, звичайно, велике питання.
Те ж саме можна казати і про багато інших напрямків, де нам не вдає, ну, інколи й досі не вдається знайти якесь системне рішення, і тому ми йдемо більш таким, якби, якимось там ерзац-методами і використанням, знову таки, там, або більшим акцентом на сучасні технології. З іншого боку, я не вважаю це нашим недоліком. З іншого боку, це навіть певна перевага, бо врешті-решт ми можемо втілювати те, на що в західних країнах немає політичної волі, те, що там вважається не на часі, і це наш шанс от перестрибнути той, ту прірву, яка розділяє нас і більш розвинені країни. Тобто це і є наш шлях, от як подолати розрив замість цих там дещо песимістичних інколи там фейсбук-дописів, що буцімто нам треба там 50 років, щоб наздогнати Польщу, а потім ще 50 років, щоб наздогнати Німеччину там і так далі, і тому подібне. Ну, тобто є справді можливості просто перестрибнути через якісь речі. Але що ти думаєш на кшталт того, чи там цифровізація є панацеєю? Часто є якийсь такий рух, там все зробити прозорим, все підзвітним, а, наприклад, там навіть з тими самими закупівлями, скільки разів повністю діаметрально змінювалося законодавство про закупівлі. Разів 3 чи 4, це тільки з таких типу великих. Я розумію, що це був процес. Ніщо абсолютно в житті не є панацеєю. І жодний там інструмент сам по собі не може там гарантувати результат у відриві від всього, що існує в інших місцях. Але тим не менше, використання сучасних технологій дозволяє дуже сильно прискорити або зменшити залежність від, ну, від якихось інших факторів. Можете взяти, ну, як приклад, не знаю, Макдональдс банальний, да, там, якби можна будувати ресторани, де кожен кухар буде митцем, буде вчитися там 30 років, буде сам розробляти меню, інвестувати великі гроші в кухонне приладдя і так далі. І це працює, але це дорого і це повільно. І якщо ви хочете побудувати мережу з 1000 закладів, то знайти 1000 таких працівників вам буде, ну, банально важко. Бо ви можете зробити механізм, по якому ви можете наймати студентів, які будуть проходити, ну, якесь мінімальне навчання і будуть працювати в жорсткій системі, коли у них, ну, вибачте, от якийсь там трикутний пристрій можна засунути тільки в трикутний отвір і ніяк інакше, і це зменшує вірогідність помилки. І ці технології, власне, і дозволили Макдональдсу стати величезною, прибутковою, там, і дохідною компанією для своїх акціонерів, і для менеджменту, і для працівників, і якимось там одним із символів західного способу життя. От приблизно про те саме ми і кажемо. Звичайно, технології і цифровізація, і прозорість самі по собі не є панацеєю, ще раз повторюся, і, звичайно, ми можемо досягти ситуації, коли у нас просто найпрозоріша корупція в світі. Але, тим не менше, це потужний інструмент, і це, власне, одна з тих якихось там цеглинок, які ми можемо реалістично використати для того, аби будувати нову кращу Україну. А якщо пригадати минуле і витоки там, зокрема, і Прозоро, і як ти оцінюєш, що в Україні точно не працює, а що працює, коли треба такі якісь серйозні зміни впроваджувати, коли ти вже побував в такій частині, ну, якщо не діпстейту, то там десь до нього, ти його бачив і знаєш, як це працює. Де успішні проекти, наприклад, там той самий Прозоро, який вдалося якось зовнішньо робити, потім передати державі, зробити це департаментом, якось зобов'язати. Є там проекти, як eHealth, наприклад, який не настільки взлетів, як базово в таких презентаційних дизайнованих версіях мав би бути. Є там ще якісь проекти, які там померли ще до того, як Фейсбук дізнався про те, що вони були в зародку, і може там це не краще. Що тут важливо? Це там суперширока коаліція всіх, просто перша команда і гроші, які будуть базово робити якусь бета-версію. Чи нема взагалі рецепту? І це питання, що там кожен кейс настільки індивідуальний, що
йдіть і робіть. Ну, звичайно, всі кейси відрізняються, немає якогось універсального рецепту успіху, який можна тільки копі-пейст з місця на місце. Але, тим не менше, є якісь основні фактори, які дозволяють або мати більше шансів на успіх, або, ну, якби це все виглядає достатньо безнадійно. Звичайно, потрібна воля до змін, воля тих людей, які є реальними стейкхолдерами цього процесу. Не ось цих там міфічна політична воля від президента чи прем'єра і так далі, адже, ну, не вони працюють, не вони втілюють і так далі. Звичайно, в Україні також це сильно впирається в редизайн бізнес-процесів, тому що є знаменитий вислів, якщо цифрові хаос, ви просто отримуєте, ну, цифровізований хаос. Якби, і все одно великого успіху з цим не буде, і точно це, якби, ні в яку перемогу не перетвориться. Тому зрозуміло, що паралельно з оцифровкою процесів, з підготовкою якихось там, не знаю, бізнес-аналітики або з якихось там апок або якихось електронних послуг має відбуватися редизайн того, що під капотом. Звичайно, третій фактор, який важливий в українських реаліях, це, ну, або, можливо, навіть в будь-яких реаліях, це ресурси, це гроші, люди, професійна команда, яка може цим займатися. На жаль, практика показала, що окрім фінансування зі сторони міжнародних донорів, розраховувати на якісь суттєві кошти з українського бюджету майже нереально. І навіть там, де користь цього, ну, абсолютно очевидна, ну, тобто, створення Прозоро коштувало близько 1,5 мільйона доларів. І система вже зекономила, напевне, там більше 15 мільярдів доларів. Тобто це, ну, ми кажемо вже там про якісь просто тисячі раз ефект від витрачених коштів. Але тим не менше отримати якісь там реалістично, швидко і відносно безпроблемно кошти на втілення цих реформ дуже важко. І навіть якщо ви витратите рік і їх отримуєте, то, скоріше за все, ви просто не протримуєтеся на своїй посаді так довго. Бо якщо ви рік будете отримувати кошти, а потім ще рік щось будувати, то вам постійно будуть казати, ну, як це, ну, вже так стільки, де реформа, де реформа, да. Значить, от, попав свіжий огірок в банку з солоними огірками, вже спортився, так ми і знали. Плюс, зрозуміло, що бюджетним фінансуванням легко маніпулювати, і старі еліти, і корупціонери, які набагато краще за новоприбулих реформаторів вміють в бюрократію, вони можуть досить там довго і легко, і так професійно затримувати і ускладнювати цей процес. Те ж саме стосується і людей, бо в деяких організаціях досить важко знайти або навіть залучити зі сторони професіоналів, програмістів, бізнес-аналітиків, тестерів, архітекторів, які, власне, можуть створити і підтримувати далі цю систему. Це теж проблема, яка досі в Україні системно не вирішена. В кожному органі вона вирішується, ну, там, якимось просто через коліно, да. Тому це все ще є проблемою, і якщо потенційний реформатор приходить щось змінювати, і у нього немає якогось розуміння, звідки він отримає гроші на створення цієї системи, і яку команду він не тільки приведе, а як він буде їх утримувати далі для того, щоб все це не розвалилося через якийсь час, то знову-таки, ну, шанси на таку реформу досить складні. Ну і нарешті останнє, знову-таки, треба бути реалістом, що є сфери, де цифровізація, ну, якщо і може допомогти, то її втілити якось дуже і дуже важко, бо є сфери, де, умовно кажучи, треба, ну, якось змінити, як працюють якісь наявні цеглинки одна з одним. І там тоді ви можете якось їх переналаштувати, зробити ризик-менеджмент, зробити якусь клієнтоорієнтований сервіс, зручний для людей і так далі. А є сфери, де цифровізація вимагає, ну, велетенської прихованої роботи, яка невидима людям, в яку інколи треба вкладати вже зовсім не мільйони, а десятки і сотні мільйонів доларів в інфраструктуру, в залізо і так далі, аби все це запрацювало. Наприклад, там оплата картками в громадському транспорті.
в Києві. Ну, для того, щоб це запрацювало, треба не тільки IT-система на рівні, я маю на увазі, технічно запрацювала. Про бажання ми це взагалі поки що за дужками. Але з технічної точки зору вам треба окрема IT-система, яка буде білити всю цю інформацію. Вам треба спеціальне обладнання, яке розміщено в кожному транспортному засобі, при тому, що більшість з них не належить місту, а власне, належать якимось приватним особам, які виграли конкурси або якось отримали ці маршрути. Вам треба якісь модулі зв'язку, бо просто поставити валідатор, якщо у нього немає інтернету, це ж, звичайно, не працює. Вам треба налагодити процес обміну даних з візою, мастеркардом. Вам треба вирішити купу інших питань, наприклад, а чи є у кожного контролера смартфон для того, щоб це контролювати. І так далі, і тому подібне. Тому теж треба бути реалістом, що в деяких сферах диджиталізація – це не панацея, а такий, де всі очікують, от прийшли, 3 місяці, є якийсь такий, перший продукт, а ще 3 місяці, і воно вже працює, а за рік розгорнули на всю країну, бачите, яка перемога, у нас держава в смартфоні. А є сфери, де, об'єктивно, треба витратити роки тільки на залізну частину історії. А які сфери є такі, де цифровізація гальмується, але, на твій погляд, ключова і от вартує от саме такого підходу? Звичайно, у нас дуже багато проблем в 2 сферах. Перше – це реєстри, особливо те, що стосується якихось, умовно, матеріальних активів чи чогось, що потрібно. Бо зрозуміло, що історії з геокадастром, історії з ДАБІ або історії з реєстрами майнових прав, історії з оцифровкою БТІ і так далі, це врешті-решт були в якихось окремих питаннях, можливо, і є величезними годівничками, і зрозуміло, що існує дуже великий спротив тому, аби повністю цифровізувати всю цю історію. Часто ці спроби прикриваються якимось на поверхні благородною метою, типу захисту персональних даних чи чогось подібного. Хоча, врешті-решт, ще раз кажу, основна проблема, вона зовсім не в цьому. І друга сфера, яка, мені здається, за яку ми, як громадське суспільство, теж маємо максимально боротися, це все те, що стосується доступу до обмежених ресурсів. Наприклад, там багато років ми боролися і досі неуспішно за прозорий і ефективний доступ до лісу. Всі знають, що з лісом у нас твориться ад. Але, існує мільйон причин в піарному полі, чому зробити не можна нічого, тому що отак. От нещодавно побороли іншу сферу, яка, можливо, не така велика, але я реально знаю, що це одна з сфер, де там ледь не вбивали. Це розподіл квот на вилов риби. Те ж саме, там, страшна історія. І такого дуже багато, починаючи від банальних там продажу ліцензій на видобуток природних копалин, до приватизації, до тих же самих вже згаданих там продажу російських конфіскованих активів і багато-багато-багато чого іншого. От мені здається, що ці 2 сфери – це ті, де цифровізація відносно проста. Знову-таки, не хочу там здаватися тут, таким наївним оптимістом, тобто це все одно багато роботи, але це відносно просто. І з іншого боку, це може дати дуже великий як прямий ефект для державного бюджету, так і опосередкований ефект з точки зору зменшення корупції і полегшення роботи бізнесу, який працює в цих сферах. Умовно кажучи, наші родовища літія будуть не кластися і в руки невідомо кого, а після цього стояти без діла, бо ті люди, які їх отримали, у них, зрозуміло, немає ні грошей, ні клепки, аби перетворити це в бізнес. А, власне кажучи, вони стануть бізнесом, навколо якого буде побудовано виробництво якихось батарей або електрокарів, там будуть працювати тисячі людей, платитися податки, збільшуватися ВВП і так далі. Зараз багато говорять про цю цифровізацію відбудови, і є якесь там рішення, умовно буде якийсь портал, на якому будемо бачити всі ці етапи. Що ти думаєш, будучи там
частиною цього процесу роздуму над цифровізацією відбудови, як їй треба ділити цю цифровізацію відбудови на окремі шматки, кожному давати. Чи це буде історія, як цифровізувати агентство відновлення і його зробити там максимально цифровізованим? Дивись, в принципі, цифрова інфраструктура відбудови поступово починає складатися. Зрозуміло, що, певне, ще там будуть якісь зміни. Зрозуміло, що життя буде вносити свої корективи, тому що ну, ми ще якби все ще знаходимося, на жаль, в стадії війни, і ми працюємо певним чином, умовно, в стіл, аби просто не втрачати той час, поки наші захисники сидять в окопах і вибивають росіян з окупованої території. Але поки це виглядає якимось таким чином, що в рамках проєкту «Росія заплатить» Damaged in UA ми займаємося аналітичною оцінкою збитків, ми займаємося зйомкою пошкоджених населених пунктів з дронів і супутників, ми займаємося збором інформації, яка допоможе в судових позовах проти країни-агресора. Реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, який зараз розбудовує Мінінфраструктури, це буде великий проєкт, який буде сфокусований перш на все на юридичних правах власності на це майно. Бо коли ми кажемо, ми коцифровуємо зруйноване місто, ми працюємо в одиницях виміру будинок або завод, або ферма і так далі. У той же час, як реєстр буде сконцентрований навіть не на квартирі, а на правах власності на цю квартиру, якщо там, не знаю, там це чоловік і дружина, або там людина і діти, і, або щось подібне. Бо у кожного, відповідно, кожен будинок, він розпадається на десятки, сотні власників, співвласників, комерційних там якихось площ або житлових площ. Є питання спільної власності на там під'їзди, ліфти і так далі і тому подібне. Тому це складна задача, яка знаходиться ну, в дотичному, але дещо паралельному вимірі. І, звичайно, що з точки зору швидкості наповнення такого реєстру повноцінно, ну, можливо, облікувати все не вдасться ніколи, просто банально тому, що частина людей загинула, частина людей виїхала, частина інформації з БТІ, особливо по окупованих містах, які фактично росіянами стерті з лиця землі, ну, вона вже не існує, і якось треба там відновлювати хоча б грубими мазками. Але, ще раз кажу, це там потрібна річ, яка буде йти ну, певний час, і на яку справді, ну тобто, це цифровізація, яка на яку будуть кинуті величезні ресурси. Це не цифровізація, коли ми зробили апку і у нас перемога. Це цифровізація, коли за допомогою якихось цифрових інструментів буде багато років будуватися цей юридичний масив даних. Далі у нас буде механізм, над яким ми все ще працюємо, де немає якогось там готового фінального рішення, але яке умовно називається там ГІС-система, в яку будуть підвантажуватися багато шарів даних стосовно зруйнованих населених пунктів для того, аби спланувати відновлення і спланувати ефективні і якісні проекти відбудови. Тобто не тільки з точки зору того, щоб ця нова школа, вона не була там радянською, а там була, не знаю, енергоефективною і зручною, і сучасною, але і з точки зору відповідності новим реаліям, тобто новій кількості населення, структурі населення, дорожній мережі, екології, безпеці і так далі, і тому подібне. Після цього сформовані проекти, вони будуть попадати в єдину систему управління відбудовою, в цифровий інструмент для, вже скоріше, для внутрішніх користувачів, тобто для держслужбовців, для працівників агенції відбудови, які будуть прослідковувати його від етапу цього проекту, тобто ідеї до, власне, архітектурних рішень, експертизи, виділення землі, отримання міста
змісту будівних обмежень, проведення тендерів, актів виконаних робіт, оплат і так далі, і тому подібне. І врешті-решт мають бути якісь інструменти моніторингу, як державного моніторингу, правоохоронними органами, державною аудиторською службою, якимись іншими, напевно, структурами, так і моніторингу громадського, який буде сконцентрований на тому, аби громадськість мала якийсь вплив на ці рішення. Ну, тобто це не якийсь там подарунок, який, знаєте, з літака на парашуті спускається з Вашингтону, Брюсселю чи навіть Києва, а все-таки ну, щось, на що мала вплив громада, і вона могла якимось чином ці плани актуалізувати під себе і відчувати себе власником цих проєктів відбудови. Так і з точки зору, ну, зрозуміло, антикорупційного моніторингу і моніторингу стосовно того, що взагалі ну, все це будується. Ну так, що не на папері лише 10 тонн бетону. Мені здається, що ця екосистема, вона більш-менш вже прослідковується. По більшості з того, що я згадав, є або вже якісь перша ітерація працюючих систем, або принаймні якісь MVP-системи, або щось, що знаходяться на таких нормальних просунутих етапах розробки. Тому... А хто займається цією розробкою зараз? Це як з Прозору, умовно, кейс, коли це зовнішні люди, чи це в агентстві відновлення? Це залежить від кожного елементу. Ну, наприклад... Ну, наприклад, ця цифрова система... Ну, наприклад, ЄСУ, його розробляє коаліція RISE, яку фінансують донори, яка працює в активній зв'язці з Міністерством розвитку громад і інфраструктури, і агентством відновлення, і, власне, узгоджує специфікації, і от буквально тиждень тому оголосила великий тендер на там подальшу розробку цієї системи. Якщо ми кажемо про, наприклад, ГІС-систему, вона поки там її прототип розробляється в, ну, спочатку він раніше розроблявся в Міністерстві розвитку громад, а тепер ну, в новому об'єднаному міністерстві. Якщо ми кажемо про РПЗМ, реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, то його знову таки його адміністратором є державне підприємство «Дія», його, ну, власне, керує ним Міністерство розвитку громад і інфраструктури. Розробку, наскільки я знаю, також оплачують донори, і ну, там вже досить давно працює підрядник. Якщо ми кажемо про системи моніторингу, то ми дуже сподіваємося, що наша геотехнологія прогресу буде долучена до побудови, принаймні, однієї з них, тому що ну, це знову таки не монопольна історія, і чим більше очей будуть за цим дивитися, тим краще. Тому все це ну, якби складається як певний пазл, і я цілком свідомо думаю, що це там архітектура ще може дещо змінюватися з часом, тому що ну, це не та історія, коли, знаєте, око алмаз лазером побачив ідеальний механізм і без жодних там спроб і помилок її одразу втілив. Ну, тобто, має бути втілена спочатку якийсь перший там механізм, по якому пройде перші, не знаю, там 100-200 проєктів, буде підведений якісь там результати, може все буде працювати супер, і далі тільки треба, умовно, в цю трубу заливати там тепер тисячі чи проєктів. Може, десь буде треба вимагатися якісь зміни, можливо, ну, наприклад, в тому числі зміни, які будуть вимагатися нашими партнерами, які, як ми все-таки сподіваємося, будуть фінансувати відбудову. А можливо, якісь зміни будуть вимагатися міжнародними судами, адже ну, багато хто працює над тим, аби основні кошти на ці відбудови все-таки прийшли від країни-агресора, аби ми забрали їх активи і використали їх на це відновлення. Прекрасно. Діло, ясно, що діло складне, багатогранне, і будемо сподіватися, що ми зможемо це зробити з мінімальною кількістю помилок. Це, очевидно, не буде легко, але, як мінімум, добре, що... Ми ще не знаємо, коли війна закінчиться і коли буде перемога, але вже готові сваритися щодо того, як дизайнувати всю інфраструктуру відновлення після. А це був перший випуск подкасту «Відбудова». З нами був Максим Ніфьодов, виконавчий директор громадської організації «Технології прогресу». В наступних випусках ми поговоримо про теми, про які Максим сьогодні згадував в своїх відповідях, зокрема, і про якість реєстрів, і про дані, які потрібні для ухвалення там кращих таких evidence-based рішень стосовно там політик в повоєнній Україні.
і стосовно дії ми, звісно, поговоримо, і обов'язково про безпеку даних, її витоки і загрози, які пов'язані з певною цифровізацією там, ваших особистих даних. Мене звати Юлія Мінчева, цей подкаст став можливим завдяки National Endowment for Democracy. Ви читаєте і далі слухайте на різних майданчиках Vox, рекомендуєте друзям. Ставте зірочки, пишіть, що вам не зрозуміло, ми будемо розбиратись разом. До зустрічі!